Гідропромнагляд слідкує за безпекою лише атракціонів підвищеної небезпеки. Там кажуть, у Тернополі таких 18, і всі вони належать комунальному підприємству Тернопільської міськради «Об'єднання парків культури відпочинку». Цим атракціоном, експертно-технічним центром, проведено технічний огляд і експертне обстеження і дано дозвіл на експлуатацію. За виключенням одного атракціона – «Північне сяйво», який знаходиться в парку Топільче. Він знаходиться в стадії ремонту. Всі інші 17 атракціонів, тобто оглядове колесо і різні там їх назви є, грибок, значить, залежно від того, ланцюгові ці всі атракціони, гойдалки, всі вони готові до експлуатації в літній період. Зовнішній вигляд атракціонів хай відвідувачів парків не лякає, кажуть у Держінспекції нагляду в промисловості та за об'єктами підвищеної небезпеки. Там визнають, атракціони ці справді технічно і морально застаріли, та за підтвердження їх справності експерт, який дозволив кататись на них дітям і дорослим, несе кримінальну відповідальність. Хоч і в них термін дії їх, бо кожен атракціон має 8-10 років термін експлуатації, вийшов давно, тому що вони вже застаріліше за Радянського Союзу побудовані. Але кожен рік, перед тим, як пускати його в експлуатацію, експертно-технічний центр робить експертизу і дає своє заключення. І стоїть під експертизою підпис технічного експерта, який несе кримінальну відповідальність, як, хай Господь милий, щось стається.